Вітання всім глядачам нашого телеканалу. Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Засідали суд у справах наркоторговців, запровадження нововведень, монетизація субсидій, стан аварійності, безпека руху, 20 років від дня створення, Ужанський нацпарк. Окупаційні війська Росії продовжують обстрілювати позиції Збройних сил на Донбасі. Минулої доби вони аж 30 разів відкривали вогонь по українських військових. На жаль, один боєць отримав поранення. Окупанти гатили по українських бійцях із заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 122 та 82 міліметрів, мінометів озброєння БМП протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем та стрілецької зброї, пише штаб операції Об'єднаних сил. Від початку доби 3 жовтня окупанти вже встигли 10 разів відкрити вогонь по позиціях ЗСУ біля Новогнатівки, Новотроїцького, Водяного, Березового, Павлополя, Луганського та Новолуганського. В Закарпатському апеляційному суді сьогодні розглядали скаргу прокуратури стосовно одного з підозрюваних у наркоторгівлі, якого затримали в ході спецоперації 17 вересня 2019 року. Про рішення суду – далі. Закарпатським апеляційним судом частково задоволено апеляційну скаргу прокуратури області щодо одного з підозрюваних у наркоторгівлі, якого затримали в ході спецоперації 17 вересня 2019-го. Наразі скасовано діючий запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту та обрано новий у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Нагадаємо, прокуратура Закарпаття оскаржила ухвали слідчих суддів Ужгородського міськрайонного суду щодо обраних запобіжних заходів 9 підозрюваних у наркоторгівлі. У поданих скаргах прокурор просить скасувати ухвали суддів Ужгородського міськрайонного суду та постановити нові, якими обрати запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі не менше 500 прожиткових мінімумів, що становить близько 960 тисяч гривень. За апеляційною скаргою прокуратури, одного з підозрюваних в наркоторгівлі залишено під вартою з можливістю внесення застави майже 600 тисяч гривень. Закарпатським апеляційним судом частково задоволено апеляційну скаргу прокуратури стосовно ужгородця громадянина, затриманого 17 вересня 2019 року у ході спецоперації за підозрою наркоторгівлі. Нагадаємо, тоді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави близько 144 тисячі гривень. Наразі обрано новий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі близько 570 тисяч гривень. Під час судового засідання прокурор наголосив на тяжкості інкримінованого злочину та суспільній небезпеці, яку він становить. Крім того, прокурор просив врахувати те, що підозрюваний є обвинуваченим ще й у двох інших кримінальних провадженнях, які наразі слухаються в судах. Тривалий час судові засідання в цих справах не проводились у зв'язку з неявкою із одного з обвинувачених, без участі якого розгляд справи є неможливим. Наразі вказаний закарпатець вже оголошений в розшук. У наступних судових засіданнях у цих справах, що відбудуться 16 жовтня в Ужгородському міськрайонному суді та 21 жовтня в Мукачівському міськрайонному суді, прокуратура ініціюватиме питання звернення застави в дохід держави та зміну запобіжного заходу обвинуваченому на тримання під вартою. Нагадаємо, 17 вересня 2019 року прокуратура Закарпатської області спільно з УСБУ та ГУНП в Закарпатській області викрила та затримала 9 закарпатців, що підозрюються у незаконному зберіганні і збуті наркотичних та психотропних речовин на території Тячівського, Ужгородського та Мукачівського районів. Протести на кордоні в епіцентрі подій КПП «Тиса». За попередньою інформацією, водії мікроавтобусів вирішили перекрити під'їзд до кордону як протест проти того, що їх не хочуть пропускати із товаром з Європи. Наразі відомо, що КПП перекрито. На сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний регіон» у Фейсбуці з'явилася інформація про те, що з 9:30 рух транспортних засобів на в'їзд в Україну через пункт пропуску «Тиса» частково заблоковано громадянами, які не погоджуються виконувати норми митного законодавства. Також людей, які планують поїздки за кордон, просять враховувати цю інформацію та за можливості планувати подорож через інші пункти пропуску. Закарпатська митниця – лідер у митній системі з наповнення бюджету. Перерахування до держбюджету у вересні поточного року становили 668 мільйонів 400 тисяч гривень, що майже на 182 мільйони гривень більше за аналогічний період 2018 року. Від митниці надійшло 5 мільярдів 381 мільйон гривень податків та митних платежів. У прес-службі Закарпатської ОДА заявили, що це стало можливим завдяки сприянню легальному бізнесу, усуненню корупції, перекриттю тіньових і контрабандних потоків.
Український кабінет міністрів впродовж поточного тижня планує запустити єдиний бізнес-процес, завдяки якому вдасться знизити рівень корупції на митниці. Це обійшлося державі лише в 1 гривню. Як зауважив міністр Кабміну Дмитро Вдовбілет, в Україні є цікава практика, а саме те, що різні силові структури – СБУ, ДБР, МВС тощо – можуть надсилати митникам так звані орієнтування. Відповідно до них, митники зобов'язані оглядати вантажі підозрілих компаній. Керівник Державної митної служби Максим Ніфьодов заявив, що це виключно централізований і електронний обмін інформацією. На основі iDoc розроблена система, через яку тільки через центральні апарати відповідних держорганів будуть надсилатись повідомлення встановленого зразка. Немає обґрунтувань стопу – вибачте. На контроль суб'єкта можуть ставити лише на 3 місяці. Це не може бути позасудовим методом покарань чи затримок зовнішньоекономічної діяльності. В облаштованих у крилах Audi-сховках поляк намагався перевезти через кордон на Закарпатті 122 пачки цигарок. Контрабандний тютюн прикордонники виявили під час спільного з митниками огляду легкового автомобіля марки Audi польської реєстрації у пункті пропуску Малий Березний. Доступ до сховків став можливим після демонтажу декоративної обшивки, номерного знаку та блоку із запобіжниками. Цигарки до Словаччини намагався ввезти 40-річний громадянин Польщі. У встановленому законодавством порядку легковий автомобіль Audi вартістю понад 53 тисячі гривень та виявлені у ньому тютюнові вироби вилучено. З 15 жовтня стартує опалювальний сезон і знову для громадян гостро постане питання про оплату за комунальні послуги, в тому числі й за опалення. Один з варіантів допомоги – субсидії, однак оформити їх можуть лише ті, хто оплачує єдиний соціальний внесок. Тему продовжать наші журналісти. На субсидії я не розрахую, я ніколи не користувався, і слава Богу, сьогодні йде масова перевірка, і дуже я щасливий за те, що перевірять того, коли якісь люди взагалі були недостойні, вони їх отримували великі, а люди такого маленького такого походження не користувалися нею. Субсидій нема, пільгів теж, так що розрахуємо тільки на себе. Є електроносії, газ плюс, слава Богу, є кальга, потім шпор. Дровами. Пічне опалювання. 8 тисяч машин на дров, плюс 9 тисяч ще порубання, складення. Загалом тих, хто користується субсидіями на Тячівщині, близько 5 тисяч громадян. Опалювальний період, на який і припадає найбільше звернень, стартує з 15 жовтня 2019 року по квітень 2020. Субсидія на цей період може призначатися автоматично, повторно або ж і вперше. Субсидія призначається в управлінні і автоматично перераховується організаціям-надавачам послуг. Тобто громадяни готівкою не отримують, готівкою отримують лише ті громадяни, пенсіонери до пенсії разом з пенсією через відділення зв'язку або на банківський рахунок, де відкритий рахунок в пенсійному фонді. Інші громадяни отримують через Ощадбанк. Громадяни, які субсидію отримуватимуть повторно, матимуть її готівкою, а для тих, хто її отримуватиме вперше – у безготівковій формі. До розрахунку за опалювальний період включаються доходи громадян за перший та другий квартал. Повторно з заявою мають звернутися до нас у управління. Громадяни, які зверталися на житлову субсидію за рішенням комісії, громадяни, в сім'ях яких відбулися зміни, в майновому стані. Повторно з заявою мають звернутися до управління громадяни внутрішньо переміщені особи, орендарі. Субсидія може бути відмовлена тим громадянам, які мають заборгованість понад 340 гривень з оплати за житлово-комунальні послуги. Щодо показників компенсації кубометрів газу, то норми соціальних площ такі ж, як і минулого року. Пенсіонери, які проживають у дні, мають право звертатись для затвердження збільшеної опалювальної площі. Суттєво впливатиме на розмір субсидії те, що зменшилась ціна на газопостачання. А з 1 жовтня змінюється і механізм надання пільг. Їх надаватимуть як у грошовій, так і у безготівковій формі. Для тих, хто має право обирати або пільги, або субсидії, все залежить від доходів у родині. Пільгу, які відносяться в першу чергу інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці, працівники освіти, культури, охорони здоров'я, багатодітні сім'ї, ветерани військових. Ну і нагадаємо, не мають права на субсидію ті, хто не сплачує єдиного соціального внеску. Треба бути оптимістом. Оптимісти будують літаки, а песимісти парашути.
За січень-серпень 2019 року закарпатці заборгували за комуналку 1 541 000 000 гривень. Найбільша заборгованість за газ, трохи менше 911 мільйонів гривень. 93 мільйони краяни боргують за централізоване постачання холодної води та водовідведення, 47 мільйонів за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, за вивезення побутових відходів 25 мільйонів гривень і за постачання електричної енергії 130,5 мільйонів гривень. Верховна Рада України на засіданні 2 жовтня скасувала закон з переліком об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Тим самим парламент запустив процес великої приватизації державного майна, яку анонсували раніше. Туди потрапив і ряд об'єктів і підприємств, розташованих в Закарпатській області, серед найвідоміших – Солотвинський солерудник, Ужгородський коньячний завод, Закарпатське обласне управління лісомисливського господарства та Леанка. Землі колишніх радгоспзаводів отримають шанс на життя. Після скасування закону про заборону приватизації, занедбані протягом останніх років підприємства сільськогосподарського призначення матимуть можливість розвитку, а пайовики можуть отримати належні їм частки. Про те, що колишнім радгоспзаводам потрібно дати розвиватися, перед урядовцями неодноразово клопотали народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Серед об'єктів державного майна, процес приватизації яких запустила Верховна Рада, агроторгове підприємство «Радгоспзавод Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бубовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка», «Радгосп Кук». Про стан аварійності на Закарпатті, причини ДТП та шляхи зменшення їхньої кількості говорили цими днями на прес-конференції в Головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області. Йшлося про заходи з боку поліції та водіїв щодо безпеки на дорозі. Детальніше про захід у сюжеті. Безпека дорожнього руху – це життя. Такій темі присвятили прес-конференцію в Ужгороді. У Головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області розповіли про заходи запобігання ДТП, які заплановані на період з 1 жовтня по 30 листопада. Проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів. Крім того, в навчальних закладах будуть проводити заняття з вивчення правил дорожнього руху та правил безпечної поведінки пішоходів та велосипедистів на дорозі. Вимірювання швидкісного режиму на аварійно-небезпечних ділянках дороги з використанням лазерного вимірювача швидкості трукам. Посилення контролю за безпекою дорожнього руху під час перевезення пасажирів, запобігання виникнення надзвичайних подій під час перевезень, а також дотримання водіями і перевізниками вимог правил дорожнього руху і правил перевезення пасажирів. 2068 ДТП зареєстровано у Закарпатті за 9 місяців поточного року. З них понад 320 з потерпілими. 57 осіб загинуло внаслідок аварій, 439 – травмовано. Для порівняння, у минулому році зафіксовано 1942 аварії. Говорили й про причини такої сумної статистики. Це не перші випадки за участю дорожньо-транспортної пригоди, за участю пасажирського транспорту та автомобілів, які здійснюють вантажні перевезення. Звичайно, що це недопустимо. Позитивні статистичні дані щодо зниження дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу хочу підкреслити, це ДТП з потерпілими, а також в них загиблих та травмованих. Такі дорожньо-транспортні пригоди, які вже я назвав, вони є недопустимими. І це є, в першу чергу, десь наше недопрацювання, як поліції, в першу чергу, а також халатне відношення до дотримання правил перевезення пасажирів, тих водіїв, які їх здійснюють. Одна з причин аварійності – стан автошляхів краю. І мова не тільки про дорожнє полотно, яке потребує відновлення, а й наявність розмітки, пішохідних переходів, засобів регулювання тощо. Тому поліціянти звернулися до представників органів місцевого самоврядування, районної та обласної влади посприяти організації безпеки дорожнього руху. До 29 жовтня будуть проводитись комплексні обстеження вулично-шляхової мережі на території Закарпатської області. В першу чергу це в місцях аварійно-небезпечних, місцях концентрації ДТП, де будуть як працівниками патрульної поліції, так і керівниками дорожньо-комунальних організацій, будуть розглядуватись кожне місце і розглядуватись питання щодо вдосконалення організації дорожнього руху. Кажеться на підготовку дорожньо-комунальних організацій до зими, випадає перший сніг, дорожники не готові, нема підсипки, нема чим підсипати, техніка не готова, тому на це буде акцентуватись увага.
і підготовка самих дорожнього полотна, встановлення додаткових необхідних дорожніх знаків, робота світлофорних об'єктів, інших технічних засобів регулювання дорожнього руху, які впливають в першу чергу на аварійність. Відпрацювання профілактичних заходів вже стартували по всій Україні, і у Закарпатті в тому числі. Протягом 2 місяців такі заходи стануть систематичними по всій області. Зокрема, працівники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції спільно з представниками Укртрансбезпеки з 1 жовтня посилено контролюватимуть перевезення пасажирського транспорту. Це технічному стану транспортних засобів, які перевозять пасажирів, відповідності нормативних документів, випуск на лінію механіків, провірка лікаря, в якому стані сідає за кермо водій транспортного засобу, що здійснює це пасажирське перевезення, а також заїзд на автостанції і недопущення порушень правил дорожнього руху під час руху даних транспортних засобів. Це пов'язано, по-перше, з безпекою. Також поліціянти звернулися до громадськості з проханням не бути байдужими, звертати увагу на порушників та повідомляти про них на лінію 102. Крім того, відкриті до пропозицій щодо посилення безпеки на дорогах краю. Але найголовніше – закликають почати з себе і дотримуватися правил дорожнього руху. Адже за цим стоїть не тільки ваша безпека, а й чиєсь життя. У Мукачеві поліцейські перевіряли перевізників. У підсумку складено 6 адміністративних матеріалів, зокрема за порушення правил пасажирських перевезень, технічні несправності таких авто тощо. Усього працівники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Закарпатській області перевірили 24 транспортні засоби, призначені для перевезення пасажирів та ті, що з небезпечними вантажами. На Хущині майже добу ліквідовували пожежу на сміттєзвалищі. Повідомлення про загорання в оперативно-рятувальну службу надійшло від Вишківського селищного голови ще 2 жовтня об 11:10. Повідомляється, що площа пожежі наразі складає близько 2 гектарів, що стало причиною займання невідомо. Повідомляється, що рятувальниками забезпечено безперебійну подачу води до осередку займання з річки Тиса шляхом використання пожежної насосної станції та прокладанням близько 1,5 кілометра магістральної рукавної лінії. Кір в Україні. Загалом з 6 грудня 2018 року до 26 вересня захворіли майже 58 тисяч осіб, з них більше 30 тисяч – діти. А від ускладнень кору померли 20 осіб. Загалом з початку спалаху з літа 2017 року на кір захворіли понад 100 тисяч людей, 40 з яких померли. Україна за підсумками 2018 року очолила десятку країн, де захворюваність на кір зросла найбільше у порівнянні з попереднім роком. Щоб вберегтись від недуги, медики радять зробити 2 дози вакцини, які захищають від хвороби на все життя. Ревакцинація не потрібна, якщо вам зробили таке щеплення в дитинстві в 1 та в 6 років. До нашої редакції звернулися жителі одного з будинків на вулиці Підопригори. Нещодавно вони разом з дітьми самотужки покращили дитячий майданчик у своєму дворі. Але за кілька днів по тому хтось вирішив, що яскравий столик та стільці тут недоречні, і демонтував їх. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Такий яскравий столик самотужки мешканці будинку на вулиці Підопригори нещодавно змайстрували для своїх діток. Вони самі зробили ці, привезли колеса, привезли каміння. Ми самі покрасили ці всі столики і стільчики. І сьогодні, коли зранку повставали, вони просто щезли. Зникли, їх немає. Раніше за бюджетні кошти тут зробили дитячий майданчик. Проте його станом мешканці будинку були незадоволені і тому вирішили доповнити своїми творчими ідеями. З нього зробили лише один туалет для собак. Уже вибачте, що так кажу, бо все засипали одним піском. І дітей неможливо туди пускати. Але кілька днів тому зранку вони зрозуміли, що те, над чим батьки з своїми дітками разом працювали не один день, хотіли просто вивезти. Вчора зранку, коли ми вели діточок у школу, ми побачили, що тут стоїть грузовик, і він хотів демонтувати наш саморобний зроблений столик з коліс. Коли ми сьогодні вже проснулися, ми побачили, що нашого столика немає, і ми не розуміємо, де він пропав, бо його у нас викрали. Щоб розібратись у ситуації, мешканцям будинку довелось навіть звернутися до поліції, адже люди не можуть зрозуміти, кому і чим заважав цей стіл. На даний момент ми хочемо, щоб наш столик повернули, щоб він стояв так, як він і стояв на цьому місці, тому що ніхто не мав права його забрати, так як це була наша ініціатива, це були наші кошти, це була наша робота, яка вклалася. Ми тут всі плідно працювали, дітки були всі в фарбі.
Чи дослухаються крадії до прохання мешканців цього будинку, покаже час. В Ужгороді вандали знищили скульптури героїв популярного мультфільму «Ну, постривай», які були встановлені на лавиці. Розмістили тут вовка та зайця буквально кілька днів тому, однак місце стало популярним. І тут з радістю відпочивали мами з маленькими дітьми. Чим і кому саме не сподобалися герої анімації, невідомо, але містяни обурені й вимагають знайти та покарати зловмисників. Цьогоріч виповнюється 20 років від створення Ужанського національного природного парку. З цієї нагоди в атріумі ОДА відбулося урочисте засідання з привітаннями, подарунками та врученням відзнак. А після розпочала роботу міжнародна науково-практична конференція. Більше у наступному сюжеті. Ужанському національному парку 20, створений на базі ландшафтного парку Стужиця в 1999 році, Ужанський нацпарк за цей час став членом Європейської федерації природно-заповідних територій Європарку, війшовши в 2007 році до списку Всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО в Букові праліси Карпат. Територія його була збільшена на 6988 гектарів. Це тільки розширення, а ще понад 11 тисяч – це тих земельних ділянок, цільних земельних ділянок, які раніше були в інших землекористувачів. Туристів парк приваблює природою та історико-культурними надбаннями, зокрема карстовими печерами біля села Княгиня, місцем падіння в 1866 році, найбільшого в Європі княгинського метеориту, в урочищі Чорні Млаки, джерелами кришталево-чистої цілющої води, найстарішими дубами в Україні та дерев'яними храмами. Закарпаття традиційно має величезний сировинний потенціал, корисні копалини видобуваються традиційно. Але знову ж таки, треба зважити, чи важливіше цей регіон зберегти в такому природно-рекреаційному контексті, чи перетворювати його на промислову зону. Збереження та охорона природної і культурної спадщини – основне завдання природного парку. Немає повені, немає якихось катаклізмів, такі, які ми бачимо, наприклад, спостерігаємо в Тисі або в інших річках Закарпаття. Це зв'язано з тим, що в Ужанському національному природному парку вирубки лісів проводяться мінімальні кількості і з тої необхідної кількості для місцевого населення. Обговорили й найближчі перспективи нацпарку в рамках децентралізаційної реформи, де багато питань наразі залишаються відкритими. Стежте за нами в соцмережах та шукайте більше новин на офіційному сайті М-Студіо. Я ж дякую вам за увагу. На все добре.